В цій будівлі 18 кабінетів. Її звели в допомогу місцевій центральній районній лікарні. Заклад облаштовано автономним опаленням, системою сонячних панелей та генератором. За рахунок резервного живлення лікарня може працювати до 12 годин. Суттєво нова поліклініка. Це поліклініка от теперішнього сторіччя. Ну, персонал працює, наш персонал. У нас є і молоді лікарі, є лікарі поважного стажу вже такого 40 років, 35 років. Це всі наші лікарі. Модульний діагностичний центр прийматиме до 200 пацієнтів на день. Разом з основною будівлею лікарні ця кількість може сягати 400 людей, говорить Ольга Носуленко. В кабінеті офтальмолога перша пацієнтка Лариса. Лікарка проводить обстеження на новому обладнанні. Це сучасне обладнання для перевірки гостроти зору, для підбору окулярів, для вимірювання кривизни рогівки, для діагностики там захворювань рогівки, кератоконус. Так ми перевіряємо гостроту зору за допомогою, ось тут є, це проєктор, ми вмикаємо проєктор, тут висвітлюються якісь позначки і тим самим ми, ну, більше, менше. Ну, в порівнянні із сучасним обладнанням, це дуже хороше обладнання. У нас, ну, теж було сучасне, але не таке. А це супер. Так що люди будуть задоволені. Всі задоволені, тому що тут буде якісне обслуговування. І всі будуть йти до лікарів. Також тут є приміщення для функціональної діагностики, ЕКГ, ЕЕГ, УЗД тощо. Лабораторних аналізів, кабінети терапевта, лора, гінеколога, хірурга, маніпуляційні, консультаційні та фізіотерапевтичні. Нове обладнання відкриває нові можливості для лікарні, говорить начальник облздраву Максим Безносенко. Наприклад, гінекологічний кабінет, де сучасний гістероскоп фірми Шторц, про який мріють майже кожен гінеколог, який дозволить цій лікарні в слідуючому році отримати допоміжний пакет від Національної служби здоров'я України. І це будуть допоміжні кошти для цієї лікарні. Фірми-підрядники, які зводили та облаштовували модульний центр, обслуговуватимуть його вузли протягом 3 років, говорить керівник проєкту Андрій Яндюк. Загалом центр розрахований на 50 років експлуатації. Подібні 4 центри зводять в інших областях України. Вартість такого задоволення, тобто обсяг фінансування, який там виділив уряд Німеччини на цей об'єкт, 60 мільйонів гривень. Кожна така коробка коштує 60 мільйонів. Включаючи сонячні станції, медичне обладнання, меблі, саму конструкцію, підготовку майданчику. Якщо побачите, тут все переплановано, територія повністю спланована, виходячи з тих реалій, які є. Периметр модульного центру відгороджено захисними спорудами. Облаштовані паркувальні місця та доступ до приміщень для людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Суспільне. Новини Миколаївщина.